Відбулося банальне захоплення храму. Безумовно, яке повинно кваліфікуватися як насильницькі дії по захопленню чужого майна, у всякому разі, так десь приблизно це може виглядати з юридичної сторони. Думаєте, ми все в церкві повинні міряти. Чи це є те, що сказав Христос, чи ми робимо те і лишаємося церквою, чи якщо ми противимося і не робимо, ми перестаємо бути церквою. І безумовно, що ніде в священному писанні чи переданні жоден акцепт не гласить захоплювати храм, мотивуючи його цією чи іншою місією Христа. Якщо це є дійсно централізована політика греко-католицької церкви, ну то треба тверезо робити застереження, що ця структура перестає бути Христовою в руслі даного діяння і слідуючих за ним. Замість того, щоб воцерковлювати це суспільство, щоб це була Христова церква в Україні, в Росії, в Польщі, існує надзвичайно великий соблазн поставити, як здається, найбільш привабливіші лозунги суспільні чи якісь меседжі, як зараз прийнято говорити, над церковністю. Тобто Бог, церква, людина, а тут береться і міняється, якісь певні суспільні лозунги ставляться над церквою. І ось цей даний прецедент, бачите, він, скажімо, є, повторюся, не одиночним прецедентом, вину на який зіпхають на низи. Це є лакмусовий папірець того процесу, який греко-католицька церква України для себе сама зводить з того ж самого 1989 року, де вона вибрала собі нішу якогось надуманого національного очільництва. Церква, замість того, повторюся, що від Бога до людини, вона переставляє ось ці складові. І ми тому отримуємо такі ось потворні речі, де лозунги суспільні і політичні звучать над процесом оцерковлення людини. Якусь основоположну роль у цьому відвожу, у цьому конфлікті, в його розв'язці, взагалі в концепції цих подій, відвожу главі греко-католиків України і синоду цієї церкви. По державній лінії це само собою, а по церковній лінії воно було повинно бути припинено інституційно. Від римо-католицької ієрархії до греко-католицької ієрархії без жодного суву на якихось там, як називають народі, стрілочників низових, ці речі повинні бути припинені. Інакше це дійсно може бути чи той самий ефект бумеранга, ну чи, скажімо, запущення якісь прецеденти релігійних воєн низового порядку, які неможливо буде зупинити, де ця концепція історичної справедливості перетвориться в банальне вулиця на вулицю і так далі. Це мусить зупинити релігійна інституція, релігійна інституційність цієї церкви і в найбільшій мірі римо-католицька церква. Я повторюся, це є всього-навсього, згідно диптиху Анарію Пантифічіо, греко-католики України – це є католики східного обряду, всього-навсього. Існує надзвичайно велика спокуса церковних лідерів, чи очільників адміністративних, чи ідеологів використати радикальні сили, радикальні засоби для рішення своїх проблем, як здається, найшвидшим шляхом. Не усвідомлюючи того, що дуже швидко ці радикальні сили стають над церковною ситуацією. І представники і римо-католицької, і греко-католицької церкви чітко повинні усвідомлювати, не можна запускати цей механізм використання радикальних сил для своїх дрібно-маргінальних інтересів. Дуже швидко цей механізм похоронить саму церкву. Перші роки незалежності України позначилися дуже серйозними дійсно релігійними протистояннями, конфесійними протистояннями на заході України. Зараз, власне, через політизацію знову повернулися до того, з чого починали у 90-х роках, на початку 90-х років. Знову повернулися до цього протистояння. І, відповідно, ситуація в Коломиї, вона показує, що навіть світська влада, от, скажімо, навіть судові рішення, вони не виконуються, вони ігноруються просто в даній ситуації, тому що починає діяти право сильного. Воно починає діяти всюди, воно починає діяти в бізнесі, в економіці, воно починає діяти в політиці, воно починає діяти в багатьох сферах, в тому числі воно перекинулося і на церковну сферу. Хто сильніший, в кого більше кулаки, той і правий.
За великим рахунком, якщо не втрутитися, не втрутитися державі, якщо державі не зрозуміти, що це може бути дуже серйозна проблема, от якщо не повернутися знову до цього статус-кво, то відповідно ми можемо отримати серйозні протистояння і навіть кровопролиття в тих регіонах, які досі вважалися більш-менш благополучними, тому що ми звикли до того, що миру немає на сході України. Якщо ж зараз ми допустимо до того, що миру не буде і на заході України, то відповідно тоді можна буде ставити під питання взагалі те, а чи є в Україні влада. Це питання вже не просто питання стосунків двох громад, це питання національної безпеки. В Верховній Раді зареєстровано кілька відверто провокативних законопроєктів. Відповідно, в результаті ми зможемо отримати таку ситуацію, як коли ми є по всій Україні в результаті. От уявіть собі, що заходить там 200 чоловік от, в якусь церкву і кажуть, з цього часу ми прихожани. От ми прихожани цієї церкви, і ми вважаємо, що ця церква повинна належати не цій конфесії, а іншій конфесії, наприклад. Ми пожинаємо плоди революції до сих пір. Ми зараз зупиняємося тільки на питаннях церкви. А рейдерські захоплення, наприклад, тих чи інших об'єктів під гаслами теж справедливості, що от чому воно належить тим людям, от вони пов'язані з Росією, воно повинно належати справжнім патріотам. Мінує правовою поле. Звичайно, поза правовим полем, да. Поза полем права. Происходит. От коли намагання справедливість встановити на хлопський розум, що називається, коли є намагання диктувати волю сили, там, скажімо, чи революційну доцільність, а не забезпечувати порядок. От тоді виникають такі такого роду колізії.